Напад ведмедя на жінку стався на території бази відпочинку в селищі Старий Салтів. За попередньою інформацією, розповіли у поліції, мешканка села Хотімля прибирала територію приватного зоопарку і не замкнула клітку із твариною. Вже за кілька хвилин на неї накинувся клишоногий хижак. Постраждалу доправили до лікарні із переломом стегна та рваною раною ноги. Зараз вона у реанімації у важкому стані, але загрози життю немає. Правоохоронці кажуть, жінку поки не допитували, чекають дозволу медиків. Поки що вона не допитана, оскільки лікарі не допускають до неї. У подальшому будуть з'ясовані всі обставини цієї події, буде проведено об'єктивне, повне розслідування і прийнято рішення згідно чинного законодавства. Відомості щодо обставин цієї події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано вказану подію за частиною першої статті 122, тобто умисні середньої тяжкості тілесні ушкодження. Декілька працівників бази підкреслюють у районному відділку поліції, відмовилися від пояснень щодо того, яким чином жінка опинилася біля приватного зоокуточка. Тепер це намагаються встановити правоохоронці. Юрист бази відпочинку Олег Михайлов каже, наразі з'ясовують, чи була жінка найманою працівницею, або ж вона замінила когось із робітників, попередньо домовившись. Будь-яку причетність до звіринця на базі заперечують і запевняють, що за тваринами наглядали волонтери. Каким-то образом эти звери должны быть куда-то перемещены. На сегодняшний момент мы не знаем даже куда, потому что собственник отсутствует. Собственник у нас общественная организация, ну они об этом так заявляют. Мы не знаем ни названия общественной организации, ни их тех активистов. Но время от времени они появляются, привозят еду, добавляют животных, то есть там каким-то образом фотографируют их и так далее. Мы не видели ни разу, чтобы они коммерческой деятельностью занимались, чтобы что-то с этими животными происходило, чтобы их там оттуда удаляли. Напад тварини у приватному зоопарку, що знаходиться на території бази відпочинку у селищі Старий Салтів, відбувається вже не вперше. 3 роки тому, у березні 2015-го, у звіринці на 25-річну прибиральницю, яка чистила клітку і не ізолювала хижака, накинувся чорний ягуар. Жінка дістала рвані рани голови. Також лікарі діагностували черепно-мозкову травму. Однак, зазначають у поліції, потерпіла згодом заявила, що претензій після інциденту ні до кого немає. Лариса Говина, Андрій Домовий, агентство «Телевізор». Видение новости.